Всім привіт, друзі! В цьому відео ми будемо говорити про конкурента проекту Крodo. Його звати StarTerra. Розберемо його особливості та відмінності від нашого проекту Крodo. Отож, поїхали! Переходимо на офіційний сайт і бачимо, ласкаво просимо до StarTerra. Перший гейміфікований панель запуску для Terra, тобто блокчейна Terra. Ми можемо тут відразу купити або прийняти участь в якомусь IDO. Що це за проект? Це перша гейміфікована панель запуску з унікальною комбінацією гарантованих призових фондів. Тут є гейміфікована система рівня, інтеграція гейміфікованої NFT, високоякісні проекти IDO, дефляційна токеноміка і play to earn, тобто грай заробляй. Далі ми можемо побачити майбутні сейли. Як ви бачите, 4 є проекту. І є ті сейли, які вже відбулись. От, наприклад, Sugar Kingdom, Kite One, Proteus Finance і так далі. Як ми можемо взяти участь в IDO? Нам потрібно застейкати токени проекту StarTerra. У нас є всього 5 тирів в вкладці Factions. Тир перший, другий, третій, четвертий та п'ятий. Давайте розберемо їх детально. Перший тир. Потрібно 250 монет StarTerra і вага пулу 20%. Наступний тир номер 2. Нам потрібно застейкати 3000 StarTerra. Вага пулу буде 15% плюс додаткових 15% і в нас гарантована локація. Далі йде тир третій. Нам потрібно 3000 тиж монет. Але вага пулу 15% і плюс 15% додатково, тобто гарантована локація. Тир четвертий аналогічний і п'ятий вага пулу 20% і гарантована локація при топ гаманцю. Тобто пули другий, третій, четвертий в нас одинакові повністю. Крodo відрізняється від StarTerra тим, що має можливість приймати участь в IDO. Не стейкуючи монети, вам не потрібно витрачати свої кошти для того, щоб вигравати локацію. Задачею, яка вам достатньо буде зробити малу задачу, яка буде поставлена перед проектом, який виходитиме на IDO. Це може бути своп токенів або проходження певного рівня в грі. В Крodo ти можеш виграти локацію в незалежності від твого капіталу, і це дуже круто. Далі токен управління, стейкери монети STT, тобто StarTerra, матимуть вплив на вирішальні аспекти розвитку платформи, такі як прибутковість стейкінгу та інше. Також утиліта для стейкінгу – це стейкери токену STT отримують пасивний дохід не лише від щоденних винагород, але й від щотижневих аердропів, які надходяться від нашої функції розміщення кількох активів. Також Крodo має дуже потужну систему відбору проєктів на своє IDO. Вони відшуковують проєкти, які виконують усі завдання по термінах і мають чіткий план майбутньої роботи. Тому у проєктах, які виходитимуть на Крodo, можна не сумніватися. А в StarTerra було написано, що вони підбирають висококваліфіковані проєкти, але як вони їх підбирають, невідомо. Тому це лише слова. Як ми бачимо, його платформа є непоганою, StarTerra, але й однозначно є куди рости. Крodo впорався зі всіма мінусами усіх IDO-платформ, а саме з повіщеннями про початок подій, переповненістю серверів під час продаж і також безліч інших моментів. Отож, в цьому протистоянні впевнену перемогу отримає саме проект Крodo.